на лівий фланг, але при цьому він теж залюбки вибрав правий фланг атаки у разі можливості. Богдан Леднєв ось якраз теж тяжіє до гри в цій зоні. Тим часом від нього простір до штрафного майданчика, передача. І удар по воротах, і це врешті-решт на 24-й хвилині перший гол у цьому матчі Микита Кравченко. Забиває за київське «Динамо». На якусь мить теж, м'яко кажучи, не часто можна було подібне сьогодні констатувати.